Коли дивишся на людей, які виглядають молодо навіть у зрілому віці, відчуваєш у них щось особливе. Це не лише про шкіру чи зморшки, це про очі, про погляд, у якому живе цікавість. Вони не втратили здатності дивуватись. Їхній розум не застиг у формах. Вони досі вчаться, шукають, питають, і саме ця гнучкість – перша ознака духовної молодості. Карл Юнг писав, що справжнє старіння починається не в тілі, а в психіці. Коли людина припиняє досліджувати, коли вважає, що все вже знаємо, вона починає застигає. А разом із цим застигає і усе інше – тіло, настрій, життя. Гнучкий розум дозволяє залишатись живим усередині. Ти можеш бути дорослим, досвідченим, але при цьому зберігати відкрите серце. Бо мудрість – це не накопичення правил. Це вміння бачити нове, навіть у звичному. Це відкрите питання замість остаточного судження. У гнучкого розуму є особлива легкість. Він не тримається за старі образи світу. Він допускає, що може помилятись. І в цьому його сила, бо там, де є простір для нового, завжди є життя, а життя – це молодість. Істинно молоді люди в душі – не ті, хто заперечує свій вік, а ті, хто дозволяє собі залишатись учнем. Вони не соромляться не знати, не бояться починати спочатку. І саме це дає їм ту внутрішню свіжість, яку помічають інші. Ті, хто вміє вчитись, легші. Їм не треба доводити свою правоту. Їх не обтяжує ілюзія контролю. Вони відкриті до змін. У собі, в людях, у світі, і тому навіть зморшки на їхньому обличчі не сприймаються як старість, бо в очах – життя, бо там є цікавість, а цікавість – це завжди знак, що душа ще росте, і поки вона росте, ти молодий. Чим більше ми намагаємось усе контролювати, тим важчим стає життя. І з кожним роком ця вага тільки зростає, бо світ змінюється швидше, ніж ми здатні його тримати в руках. І тоді приходить втома. Вона осідає в очах, у поставі, в голосі. Людина, яка постійно тримає все під контролем, виглядає старшою, ніж є насправді, бо контроль – це напруга, це постійна внутрішня боротьба з тим, що не піддається нашим планам. А внутрішня молодість народжується там, де з'являється легкість. Там, де ти дозволяєш світу бути більшим за тебе. Де ти приймаєш факт, що не можеш все передбачити. І не мусиш. Карл Юнг казав, найбільша ілюзія людини, що вона керує всім, що відбувається з нею. А істинна сила – в умінні відпускати. Бо там, де ти перестаєш боротися з потоками життя, з'являється спокій. А спокій омолоджує. Людина, яка вміє довіряти процесу, навіть у складних моментах зберігає легкість погляду. Її м'язи не напружені від постійного контролю. Її психіка не виснажена від боротьби за передбачуваність. Вона дозволяє собі бути частиною руху, а не весь час його стримувати. І саме це внутрішнє розслаблення дарує ту глибоку свіжість, яку відчувають оточуючі. Молодість – не про гладку шкіру, це про гнучкий стан прийняття, про здатність зберігати внутрішній простір навіть тоді, коли довкола хаос. Істинно молоді люди не вважають себе керівниками життя, вони – його учасники, і тому легші, і тому вільніші. І тому виглядають так, наче в них ще багато попереду, бо вони не втомились від постійної війни за контроль. Вони дозволяють собі жити. І саме в цьому сила внутрішньої молодості. Дуже часто внутрішня старість починається не з віку, а з емоційної зачерствілості. Коли людина втомлюється від почуттів, починає їх приглушувати, уникати, знецінювати і врешті стає схожою на камінь, міцну зовні, але холодну всередині. А ті, хто зберігає емоційну живість, навіть у зрілості, виглядають свіжо, бо почуття – це рух. Вони роблять нас живими. Вони як кров у тілі психіки. Карл Юнг писав, що зрілість – це не придушення емоцій, а здатність жити з ними усвідомлено. Бо почуття – не ворог. Вони – сигнал. Внутрішньо молоді люди не соромляться емоцій.
Вони не ховають сльози, не бояться сміятися щиро, не грають ролі холодних дорослих. Вони дозволяють собі радіти дрібницям, зворушуватись, обурюватись, переживати, але при цьому не тонуть у цьому. Вони бачать свої емоції, вміють з ними розмовляти. І в цьому їхня сила. Бо людина, яка дозволяє собі проживати почуття, легша. Вона не носить у собі накопичений біль, приглушену злість, витіснений сором, а накопичений емоційний вантаж робить нас важчими. І цей тягар читається в очах, у тілі, у втомі, яка не минає навіть після відпусток. Тому ті, хто вміє приймати свої емоції, виглядають молодшими. Їхня психіка рухається, не застоюється, вони відчувають і відпускають, проживають і рухаються далі, а той, хто ховає все в собі, застигає, навіть якщо зовні виглядає стримано. Істинна духовна молодість – це вміння плакати без сорому, радіти без стриманості, сумувати без самознищення і любити без страху втратити контроль. Там, де дозволено почувати, там є життя, а де є життя, там є молодість. Є особливий тип людей, які, здається, ніколи не втрачають внутрішньої свіжості. Вони дивляться на світ так, наче бачать його вперше. Здається, що їхня душа – як відкрите вікно, крізь яке постійно проходить щось нове. Це здатність бачити красу в простому. Карл Юнг вважав, що в кожному з нас живе внутрішня дитина, джерело допитливості, легкості, радості. І коли людина не зраджує цю частину себе, вона зберігає молодість. Бо внутрішня старість починається тоді, коли все стає звичним. Коли світанок уже не захоплює, коли аромат кави не радує, коли пісня не зворушує, коли ти перестаєш дивуватись, душа застигає, а там, де застій, там починається старіння. Ті, хто вміє бачити красу в дрібницях, залишаються живими всередині. Їх не обов'язково захоплює щось велике. Вони можуть захопитись відтінком неба, текстурою листка, музикою вуличного музиканта. Їм не потрібна постійна новизна ззовні, бо новизна народжується всередині. І ця здатність дивуватись робить їх очі світлими, їхній погляд – як у тих, хто ще не втомився від життя, бо в них ще є простір для радості. І ця радість тиха, не гучна ейфорія, а спокійна вдячність за прості речі. Людина, яка бачить красу в простому, не живе очікуваннями. Вона не відкладає щастя на потім. Вона ловить його у дрібних моментах і саме тому виглядає свіжо, бо її серце дихає, а дихання – це завжди життя. Молодість не про юність, це про відчуття, що в кожному дні ще є щось, що може здивувати, щось, заради чого варто прокинутись, і поки ти здатен дивуватись, ти ще молодий. Людина, яка живе лише у своїй голові, поступово втрачає зв'язок із тілом. Вона мислить, планує, аналізує, але не чує себе, а тіло мовчить не завжди. Воно накопичує втому, пригнічені емоції, перенапруження, і з часом цей внутрішній конфлікт стає видимим назовні. А людина, яка зберігає зв'язок зі своїм тілом, виглядає інакше. Її рухи легкі, її постава відкрита, у її очах немає внутрішнього затиску, вона живе в контакті зі собою цілісно. Карл Юнг писав, що душа і тіло – це не вороги, це єдина система. І чим кращий у нас контакт із власним тілом, тим здоровішою залишається психіка. Внутрішньо молоді люди прислухаються до себе. Вони не ігнорують втому, не пригнічують біль, не знецінюють своїх потреб. Вони вміють зупинятись, коли треба, вміють розслаблятись, вміють давати тілу рух, відпочинок, тепло. І тому їхній організм не живе у стані хронічної напруги, а вони шукають контакт із природою, бо природа – це не розкіш. Це джерело рівноваги. Люди, які регулярно виходять за межі бетонних коробок, які бачать небо, чують вітер, торкаються землі, наповнюються зсередини. Їхній біоритм вирівнюється, їхня психіка знаходить опору.
бо природа не вимагає, вона дає простір, а простір лікує. Внутрішня молодість – це не ідеальна фізична форма, це рухливість тіла і легкість духу. Це коли ти не зневажаєш свій організм, а слухаєш його. Це коли ти не від'єднаний від свого дихання, коли ти живеш у тілі, а не просто користуєшся ним. І саме ця тілесна свідомість читається в кожному русі. Бо коли тіло – партнер, а не тягар, воно відповідає взаємністю і дарує тобі ту легкість, яка виглядає як молодість. Дуже багато людей старіють раніше не через тіло, а через постійну внутрішню війну із собою. Самосуд, нескінченні докори, прагнення відповідати чужим очікуванням, критика за кожну помилку – все це створює напругу, яка повільно з'їдає людину зсередини. І ця напруга накопичується, вона з'являється в очах, у втомлених рисах обличчя, у стисненій щелепі, у згорбленій спині. Але є люди, які зберігають внутрішню легкість. Вони не воюють із собою щодня, вони дозволяють собі бути недосконалими. Вони розуміють, помилки – це частина руху, вони не зневажають себе за слабкості, а сприймають їх із розумінням. Карл Юнг говорив, що інтеграція тіні – це шлях до внутрішньої цілісності. Тобто визнання всіх частин себе, не тільки сильних, а й вразливих. І саме там народжується справжній спокій, бо людина, яка прийняла себе, перестає бути ворогом сама собі. Вона не живе під постійним тиском «мусиш», «недостатньо добре», «ще не ідеально». І ця внутрішня дружба з собою відображається у всьому. Її голос м'якший, погляд спокійніший, усмішка тепліша. Їй не потрібно весь час доводити щось собі і іншим. Вона вже дозволила собі жити. Така людина легша, і ця легкість читається як молодість. Бо коли всередині мир олеїть обличчя, не носить слідів постійної боротьби. Там є простір, там є дихання, там є тиша, у якій добре бути собою. Внутрішньо молоді люди не намагаються стати досконалими. Вони дозволяють собі бути живими, а життя завжди трохи недосконале. І в цій недосконалості краса, бо лише той, хто не зрадив себе під тиском ідеалів, зберігає ту духовну свіжість, яка робить людину молодою, незалежно від віку. Деякі люди проживають життя, наче складають звіт. Пункти, галочки, досягнення. Закінчити освіту, знайти роботу, створити сім'ю, купити дім, виховати дітей. Усе за планом. І начебто все правильно, але очі поступово гаснуть. Бо справжня молодість не в кількості виконаних пунктів. Вона в тому, як ти дивишся на світ. Чи залишилося в тобі відчуття подиву? Чи є в тобі ще питання? Чи ти ще шукаєш? Карл Юнг вважав, що душа розвивається тоді, коли дозволяє собі не знати, коли не все зрозуміло наперед, коли життя – це дослідження, а не сувора система правил. Ті, хто зберігають внутрішню молодість, ставляться до життя як до подорожі. Вони не женуться за підсумками. Їм важливо не тільки прийти до мети, а й побачити красу дороги. Вони дозволяють собі експериментувати, помилятися, шукати нове, і саме тому залишаються живими. Бо життя для них – це не список виконаних обов'язків, це простір для відкриттів, це подив у простих речах, це радість від незапланованих поворотів, це вміння бачити можливості навіть там, де інші бачать лише невдачу. Такі люди не замикають себе в клітці досягнень. Їхнє щастя не прив'язане до кількості дипломів, статусів чи грошей. Вони знаходять зміст у процесі, у русі, у зміні. І саме тому їхня психіка зберігає гнучкість, а гнучкість – це ознака життя. Бо старість починається там, де більше нічого не цікаво, де більше нічого не чекаєш, а ті, хто живуть як дослідники – завжди молоді, бо вони ще хочуть побачити, що буде далі. І поки є цей інтерес, є енергія. А енергія завжди читається в погляді, у поставі, у словах. Вона
основа тієї внутрішньої свіжості, яку помічають інші. Бо справжня молодість – це не кількість років, це стан душі, яка ще хоче жити.